епохальна зустріч і підписання історичної оборонної безпекової угоди між Сполученими Штатами та Україною. Угода на 10 років передбачена. Сталася ця подія в Італії якраз у рамках саміту Групи Семи, вже Великої Сімки, які ще називають. Президент Зеленський був там присутній, мав окремі зустрічі фактично з усіма лідерами-членами Групи Семи. І головна зустріч, звичайно, яка була очікуваною, анонсованою. Це зустріч з президентом Сполучених Штатів Америки Джозефом Байденом. І в ході якраз цього діалогу, цієї зустрічі було підписано безпекову угоду між США та Україною. Передбачена ця угода на 10 років. Власне, я пропоную зараз послухати фрагменти коментарів глави держави, президента Зеленського, стосовно підсумків, таких попередніх коротких підсумків саміту, зустрічі з усіма лідерами, які брали там участь. Ну і далі перейдемо якраз до обговорення саме безпекової угоди, підписаної зі Сполученими Штатами. З усіма лідерами ми говоримо про прискорення відправки в Україну заявлених пакетів. Зокрема, говорили щойно про це з президентом Байденом. Говорив також сьогодні з Джастіном Трюдо, прем'єр-міністром Канади, про нову підтримку. Дякую, Джастіне. Також була зустріч з Ріші Сунаком, прем'єр-міністром Британії. Теж буде плюс постачанню. І зустріч з Фуміо Кішідою, прем'єр-міністром Японії. Хороша зустріч була із Джорджією Мелоні, головою Ради міністрів Італії. Я дякую тобі, Джорджія, за цей змістовний саміт, за всю підтримку для України, для українців, для захисту наших дітей, сімей в Україні, усіх тих, чиє життя під ударами російського терору. Головний результат для нас буде більше ППО для наших міст. Петріоти – це вже фактично українське слово. Буде більше техніки та інших необхідних речей для фронту. Вирішено і щодо використання російських активів на користь України, і є перший вагомий крок Сімки щодо 50 мільярдів доларів. Дякую. Ось так, це такі попередні короткі підсумки, які прозвучали вчора від президента Зеленського вже за результатами зустрічей на саміті Групи Семи в Італії. Ну і ми чуємо підсилення української обороноздатності, систем ППО, передача авіації, боєприпаси, рішення по російських активах. Справді вчора було ухвалено рішення передати Україні фактично фінансові активи на 50 мільярдів доларів, такою загальною сумою. Це якраз прибутки від російських суверенних активів, так, які на Заході перебувають, і також, очевидно, і безпосередньо самі ці активи. Дійсно, рішення таке доволі сміливе з боку західних країн, але давно воно назріло, ми його очікували. Але найважливіше, про що всі зараз говоримо ми, це підписання якраз безпекової угоди зі Сполученими Штатами. Західні медіа, вже провідні інформаційні видання називають цю угоду таким собі містком, шляхом України, кроком України до вже повноцінної інтеграції членства у Північно-Атлантичному альянсі в НАТО. Справді, дуже детально розписано багато сфер співпраці України і Сполучених Штатів на 10 років наперед, причому йде мова як і про умовно мирний час, коли вдасться, власне, заспокоїти ситуацію на фронті і принаймні дати якусь паузу у війні, якщо це можна так охарактеризувати, і про активні бойові дії, воєнні дії з Росією так само. Сполучені Штати зобов'язуються підтримувати Україну в обох випадках. Справді дуже детально у тому тексті, який вже публічно доступний на Офісі Президента, на сайті Офісу Президента України опублікований. Власне, можете зайти на сайт Президента України, Президент Government.ua, і там знайти повний текст цієї угоди безпекової, підписаної вчора між Сполученими Штатами і Україною. Раз в момент підписання можемо зараз відео побачити, як це було. Президент Байден і президент Зеленський вчора урочисто підписали цей документ. І провели також брифінг, де відповіли на питання журналістів. На цьому брифінгу президент Зеленський, зокрема, чітко
окреслив, що йде мова і про передачу Україні систем ППО «Петріот», і побудову такої багатоешелонованої протиповітряної оборони в Україні, сучасної, з усіма найсучаснішими даними, радарами і устаткуванням. Ну і також про літаки, так само про співробітництво повітряних сил, теж є окремо написано глава ціла у цьому фактично документі, де розписано передачу Україні винищувачів 4-го покоління, не обмежуючись багатоцільовими літаками F-16, що цікаво, навіть такий текст є у цій угоді.